На Сумщині жителі Охтирської міської територіальної громади хочуть отримати з міського бюджету одноразову матеріальну допомогу у випадку онкологічних та інших важких захворювань, оперативних втручань та складних життєвих обставин. Минулого року з понад 120 заяв розглянули 2/3, виплатили 641 тисячу гривень. На 2023 рік в бюджет на виплату допомоги закладено 735 тисяч гривень. Люди подають ці документи до управління соціального захисту, надають всі довідки з медичних закладів, якщо це пожежа, то це надається акт про складання з управління надзвичайних ситуацій. Всі документи, ті, що стосуються їх особисто, ми раз в місяць проводимо цю комісію. Визначаємо. І зразу після проведення цієї комісії підписується протокол, далі готується рішення виконкому, проєкт рішення виконкому, затверджується виконкомом перелік, всі ці прізвища, ім'я по батькові, сума затверджується. Відразу після того, як у нас на руках є рішення виконавчого комітету, здійснюється нарахування, зараховується на карткові рахунки людям оцей весь вид допомоги. Тобто протягом місяця, або навіть і менше, здійснюються ці всі нарахування.